Коломия останнім часом стала центром обласного волейболу. Тут практично щотижня відбуваються ігри як чоловічого, так і жіночого чемпіонатів Прикарпаття. Саме у залі політехнічного коледжу і визначали володаря Кубка Івано-Франківщини серед жінок. Хто переміг, знає Богдан Малецький. Як і чемпіонат Івано-Франківщини, так і Кубок є відкритими змаганнями. У них беруть участь волейбольні клуби із Буковини та Львівщини. Цього разу до фіналу, який приймала у себе Коломия, пробилися 4 команди. 3 з них представляли Прикарпаття. Четвертим фіналістом розіграшу відкритого кубка стала волейбольна дружина із Чернівецького торговельно-економічного інституту. Коломийщину в цьому квартеті представила команда дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». Дівчата доволі вдало виступили у попередній стадії розіграшу кубка. Першого дня у півфіналах зійшлися команди «Університет Івано-Франківськ» та «Чернівчани». Перемогу святкували більш досвідчені прикарпатки. А у другому поєдинку «Колосівки» здолали своїх одвічних суперниць із Галича. Таким чином у головному фіналі зійшлися представники обласного центру та команда «Колос» із Коломийщини. Гра на початку складалася на користь коломиянок. Вони спочатку виграли першу партію, а потім переграли франківчанок і в другій. Однак далі гра в команди не пішла. І, як кажуть фахівці, дівчата посипалися. Університет партію за партією довів гру до вирішального 5-го протистояння. Саме там і визначився переможець кубка. Знесилені коломиянки поступилися явним фавориткам. Адже команда з обласного центру свого часу грала і у вищій лізі чемпіонату України. Колосівки – другі, бронза у команди із Буковини. Тепер наші дівчата знову приймають у себе тур чемпіонату Прикарпаття.